На Інтерпайп НТЗ вдосконалюють військову бронетехніку. Машини обшивають спеціальною решіткою, що захищає ходову частину транспорту та може зберегти життя військових. Таку технологію розробили солдати у зоні АТО. На завод вони передали схеми та свої напрацювання. На одну одиницю бронетехніки у заводчан йде близько тижня. На фронт вже відправили 4 обшитих БРДМ для 93-ї бригади та близько 10 для 25-ї. Зараз на Інтерпайп НТЗ готується виконати нові замовлення з фронту. На сьогоднішній день вже підписали письмо і согласовано в оказанні допомоги по обшивці бронетехніки. Значить, 93-й бригади – більше 25 штук, і 25-й бригаді – більше 20 штук. Уже закуплений метал, вже є чертежі. Чекаємо тільки техніку, для того, щоб вона під'їхала, і наші співробітники ЦРМТО обшиють техніку для дальнішого її використання в зоні АТО.